Доброго дня! Це супермаркет «Насіння» і наша постійна рубрика «Антифейк». Сьогодні ми розповімо вам, як виглядає оригінальна упаковка та насіння озимої цибулі «Августа» від компанії «Моравосіт». Так виглядає оригінальна упаковка. На лицевій стороні упаковки вказана наступна інформація. Назва та адреса офіційного представника «Моравосіт». Назва культури. Назва цибулі. Фасування, в даному випадку 1 кг. Фракція, номер партії, термін придатності. Також є логотип «Моравосіт». На зворотній стороні упаковки вказані контакти виробника та застереження щодо використання насіння. Тепер давайте поглянемо, як же виглядає оригінальне насіння цибулі «Августа» від компанії «Моравосіт». Як бачимо, насіння пофарбоване у темно-синій колір, однорідне, красиве, немає пошкоджень. Звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінити як колір обробки насіння, так і дизайн упаковки. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.